В Мукачеві комісія ТЕБ та НС схвалила заборону на продаж та використання штучних пластмасових квітів, вінків та корзин, повідомляє міська рада. Проблему захаращених цвинтарів ритуальними товарами, виготовленими із пластику, українці вже піднімали неодноразово на різних рівнях, представники громади Мукачева в тому числі. Адже штучні квіти шкодять довкіллю, розкладаються сотні років і перетворюють цвинтарі на суцільні смітники. Уважаємо жителі міста Мукачева, большая просьба при организации похорон использовать живые квиты, так как венки они засоряют территорию кладбища. У прес-службі Мукачівської міськради повідомляють, що рішення про заборону продажу та реалізації квітів вступає в дію з 1 липня. Контролювати його виконання будуть правоохоронні органи, а також відділ економіки міської ради. За порушення нововведення передбачені штрафи. Розмір штрафів визначатиме адмінкомісія. А поки буде проводитися роз'яснення серед населення про шкідливий вплив такої продукції. Продавці ж нарікають, що таке нововведення позбавляє їх доходу. Ми вже багато років торгуємо віночну цю продукцію. Зараз нам прийшло повідомлення, що ми маємо закритися. Наприклад, ми уклали багато грошей у квітку іскусственну, у віночки. Ми вже готувалися до першого числа, дуже багато коштів ми уклали. Тут близько першого числа, многі вже закупили велику кількість товару. Підтримують ідею влади заборонити продаж пластикової похоронної атрибутики церковнослужителі. Духовенство краю постійно звертається до вірників із закликом не нести штучних квітів на могили родичів. Однак старання священників поки що не увінчуються успіхом. Рішення міської ОТГ міста Мукачеве, Мукачевської ОТГ про заборону штучних квітів використання і продажу, а особливо використання на цвинтарі, ми прийняли з очікуваною радістю, тому що наша єпархія вже декілька років робить акцію на те, щоб наші парафіяни, наші вірники Мукачевської Рекоптовицької єпархії не приносили на цвинтар ніяких штучних квітів, в зв'язку з тим, що це шкодить навколишньому середовищу, оскільки шкодить навколишньому середовищу, то шкодить і кожному з нас. Кандидат біологічних наук, еколог Оксана Станкевич-Волосянчук наголошує, однією з першочергових проблем сьогодення є накопичення великих об'ємів пластику в довкіллі, і заборона продажу штучних вінків та корзин є важливим і вагомим кроком до екологізації населення. Ну, власне, вони просто залишаються на могилах, і це проблема для тих, хто доглядає за цвинтарем. Це великі кучі сміття, постійно потрібно кудись вивозити, тому що це пластик, він не розкладається. Ясно, що при контакті з зовнішнім середовищем, як і будь-який пластик, воно виділяє певні токсичні речовини. Це все-таки сміття, яке ніяк не утилізується сьогодні, його не збирають поки що для утилізації, це все вивозиться на сміттєзвалище. Тобто ось такими от штучними квітами, вінками заповнюється досить велика частина сміттєзвалищ щороку. Переважна більшість мукачівців підтримують рішення Мукачівської міськради про заборону на продаж штучної ритуальної атрибутики. Адже пластикові вінки – це не про пам'ять, а про шкоду. Саджанці братиків, конвалії, барвінку та інших квітів на ваш смак стануть довговічною і приємною композицією в пам'ять про близьких. Так, живі квіти потребують додаткового догляду, але ж померлих рідних і близьких вшановувати потрібно не раз в рік. Краще дві маленькі, але живі квітки на могилі, аніж цілий сніп мертвих. Це розумне рішення Мукачівської територіальної громади. Загалом було б добре заборонити це у всіх громадах. Ну, світова практика, це, власне, в ногу світовою практикою.